Є контакт, чемпіони. Ну що ж, сьогодні ми з вами розігріємо трішки цю аудиторію. Це інстаграмчик, розігріємо фітнес-відповідями, фітнес-запитаннями. Я думаю, не для кожного буде цінна та трансляція, розумієте? Для людей, які приходять сюди, потім дають якісь тупі запитання, будь ласка, на вихід. Сьогодні відповіді на запитання по фітнесу. Вибачте, інколи, друзі, я повинен давати якісь знаки, так? Бо деякі люди можуть бути трішки неадекватні, там десь мозок трішки відчепився, можливо, нейронні зв'язки відстають. Я хочу сказати, що буде сьогодні фітнес-трансляція саме для тих людей. А ті, хто готові слухати і отримувати відповіді на фітнес-запитання, будь ласка, до натурашко. Сьогодні ми будемо з вами ковбасити, друзі. Але перше натурашко собі з'їсть йогурт. На правах реклами. Заодно перевіримо з вами, як мене чути. Якщо мене добре чути, поставте, будь ласка, плюсики, чемпіони. Чи чути мене, чи не чути. Маю сьогодні для вас 15 запитань. Вибачатись не буду, ви і так знаєте, що на всі запитання, які ви пишете, я не в змозі відповідати. Тому вибираю самі такі солодкі і, як то кажуть, соковиті. Чому в окулярах? Ну, у мене зір поганий зараз. Я тільки що заходив на налаштування, знаєш, цього інстаграму і дивлюсь там всякі функції. Я думаю, блін, невже я старію? Треба щось знову використовувати. От і зараз вам буду в окулярах говорити. Тому так, якщо ти відчуваєш, що ти старієш, попробуй щось новеньке для себе відкривай. Щось активовуй, десь зачіпайся. Взагалі щось зроби таке, що тебе буде змінювати. Тобто, якісь нові зв'язки. Навіть написати, якщо я правша, пишу лівою рукою. Це мій тренер мотиваційний. Говорить мені, каже, дивись, хочеш щось нового, напиши лівою рукою щось. Я таки думаю, блін, ну це так смішно, напевно. Попробував, написав, знаєш, нові відчуття, нові емоції, якісь. Ну, тобто, зміни відбуваються з найменшого, головне захотіти. І як мене чути? Плюсики, я бачу, пішли плюсики, чемпіони. Натурашко буде сьогодні з вами їсти йогурт, тому що я тільки що завершив вивчати біохімію, пройшов сесію і підготував 15 запитань, на які буду сьогодні відповідати для вас. Перше запитання я буду починати після того, як представлюсь, оскільки, дякуючи Сергію Кравцю, це мій маркетолог, який допомагає мені просуватися у багатьох сферах, я хочу йти по його настановах, і я представлюсь для тих, хто не знає, хто я такий і чим я взагалі займаюся. Бо хтось подумає, що я взагалі алкаш, який бухає, багато говорить. Ну, в принципі, раніше я так і робив. Дуже багато вживав алкоголю і дуже багато говорив. Напевно, десь щось одне з того й залишилося. На зв'язку Ростислав Романів, з наступаючим Новим роком. Друзяки, ну вже вітаєте, ну вже от супер, ще 2 дні, треба дочекатися. А там і шампанське, і залиємось, як то кажуть, потім треба буде відходити. Привіт, з вами на зв'язку Ростислав Романів, Натурашко. Я натуральний атлет по фітнесу, займаюся цим вже близько 3 років, але мій шлях просто з тренування в спорті, воркаут, був початий приблизно 13 років тому. Багато було помилок зроблено, які зараз не допускаються в нашому клубі, там де ми трансформуємо і допомагаємо клієнтам. Хто я такий? Я ще засновник клубу сексуальних тіл, натуральної трансформації тіл, багато хто знає по-різному. Виходить з проєкту «Відрища фітнес-моделі», виходить з проєкту «Набір Натурашко» лише на продуктах. Ми з командою клубу допомогли 134 людям трансформувати своє тіло через онлайн-супровід. Та онлайн-одноразові програми. Результати ви їх бачите в сторіс, можна дивитись в Фейсбуці, в Ютубі, де хочеш, там можна дивитися, де хочеш. Зовні клубу стараюсь донести трансляціями до людей наукові дані у вигляді простих пояснень, щоб хоч якось допомогти систематичності кожної людини, щоб вона приходила до схуднення не просто тому, що треба спалити жир та або скинути пару кілограм на вазі, ні. Щоб вона підходила до цього трішки з головою. Оця така ціль, місія маленька, яку я просуваю, в принципі, у маси. Але багато хто не розуміє. І для тих, хто не розуміє, як то кажуть іспанці, hasta luego. Чао-чао. Секундочку, чемпіони. У мене тут стіл хитається, треба забрати одну штучку. Бомба. Має бути нормальок. Ну що ж, приступаємо. Приступаємо до відповідей на запитання.
Як, до речі, ваш настрій? Напишіть, будь ласка, по шкалі від 1 до 10. Мені цінно знати, як почувають себе підписники, фітнес-підписники, які є чемпіонами. От мені це дуже-дуже цінно. Як ви? Від 1 до 10. Який настрій? Є новорічні якісь цілі, нові бажання, нові такі вибухи, які от хочеться просто реалізувати цього 2019 року? Чи так все в тупіку і співасіку? Чекаю ваших аргументів, друзі, як я заодно поїм йогурту собі. До кулярів підходить. Злаки. Це один з йогуртів злаків, який я знайшов в Іспанії. Тому що таких йогуртів, як в Україні, дуже мало в Іспанії. Тут є зовсім інші. Тому що стільки емульгаторів, стільки всякого лайна тут не додається у продукти, ну, наскільки я це бачу зараз, аналізую склад. Тому вдалося мені знайти, значить, цей йогурт з лаками, чемпіони. І я дуже сильно задоволений. Я, напевно, зараз виглядаю трішки нестандартним, але, вибачте, я хочу також перекусити. Щоб бути запаленим на цій трансляції. Так. Перше запитання від Ерен. Ні. Ельрен. Ну, ніки я буду зачитувати, але це ні про що не говорить. Перше запитання. Які показники найважливіші для безпечного схуднення? Задає Ерен. Давайте візьмемо, розберемо, що таке за безпечне схуднення. В нашому клубі 83% людей, тобто клієнтів, вони йдуть на схуднення. Перше, що ми з ними перевіряємо, перше, що ми дивимось, це чи в них є вже фактичні хвороби. Які хвороби? Діабет. Яка хвороба ще може бути такою дуже прогресивною? Це може бути підвищений холестерин, пікова активність, тобто це переважно при стадії ожиріння, хоча й худощаві люди, які дуже мають багато стресу, їм кортизол допомагає пакувати оцей вісцеральний жир. Якраз з допомогою того, що високий рівень холестерину, чемпіони. Перший показник – діабет. Подивитися, чи в людини є діабет, чи немає. Друге – подивитися, чи людина має взагалі якесь відношення до високого холестерину. Тому що піде на тренування, буде починати навіть поступово, все рівно може отримати смертельні наслідки. Можливо, відкачають від інсульту або від інфаркту, але це дуже боляче дивитись, коли людина дуже от така жирненька, товстенька, яка, в принципі, як показує практика, має ожиріння і також високий холестерин, ковбасить так в залі, що ти просто не бачиш, як вона переміщається з тренажера на тренажер, тому що це секунди, вона просто літає між тренажерами. Оце кепська справа, тому що ці люди, як правило, напевно, не розуміють, що завищений холестерин може привести їх до того, що вони там і відкинуться. Багато хто подивився проекти «Зважені та щасливі», дивляться, скільки там 150-кілограмових чувачків і тьоточок ковбасять. Реально ковбасять тьоточки там. І вони після того хочуть собі реалізувати якісь такі, ну, мрії, так? Ковбасити по-сильному, чим сильніше, далі кидаєш, більше скинеш. Це ведеться під контролем експертів. Тобто вони перевіряють їхній холестерин, вони перевіряють їхню глюкозу, вони перевіряють їхні фактори, можливі на діабет, вони перевіряють їхню, можливо, гормональну, ендокринну систему, так? Я думаю, що в кожного є свої якісь пріоритети. Для мене пріоритети, коли людина приходить в клуб, це повинно бути те, що в неї немає діабету, в неї немає звичайного холестерину. Якщо звичайний холестерин є, то зовсім по-іншому працюється з такою людиною. І, ну, звісно, травми. Наприклад, зараз готується учасник до клубу, а учасник має грижу. Хребтову грижу, і там дуже специфічно буде будуватися стратегія йому допомоги. Але це буває в рідких випадках. В більшості людей, якби суглоби, грижі, все здорове. Тому, о, дякую, чемпіон, дякую. Це мені Інстаграм подарував. Тому так, на рахунок того, що зараз запитав цей перший учасник, Ірен, які показники найважливіші для безпечного схуднення, я скажу так. Спочатку ти маєш розуміти, що спорт, коли люди приходять в спортзал, вони приходять оздоровитися. Але не завжди це так. Я знаю мільйони, ну не мільйони, вибач, я збрехав. Я знаю сотні точно людей, які приходили в зал і не отримували для здоров'я нічого цінного.
спортзал і здоров'я, вони деколи дуже сильно відрізняються. Це може бути дві різні дороги, які ти будеш використовувати для того, щоб себе трішки більше угробити. Але щоб зробити трішки такий нахил в сторону оздоровлення, потрібно підійти адекватно. Тому я поважаю це запитання, воно дуже сильне, тому що мало людей на початкових стадіях задаються таким запитанням, чемпіони. Мало людей. Наступне. Запитання номер 2. Задає нам Міша 8. Міша 8, що ж ти нам задаєш? Працюю в нічну зміну. Як наслідок, поганий сон. Не впливається на результати жирозпалення. Чи впливає? Як? Міша, давай так зразу зробимо такий момент. Ти хочеш спалити свій жирок, так? Допустимо, в тебе є фаза якась ожиріння, можливо, немає, ти хочеш спалити жир. Беремо пікове виділення гормону росту, яке проходить приблизно, як говорять нам вчені, коли? Правильно. Це десь з першої до другої, з 12-ї до другої, як кого працює біоритм. Наприклад, якщо людина багато займається перельотами, там інша справа. Відповідно, ця людина отримує його в різний проміжок часу. Якщо брати цю людину, яка, наприклад, живе стандартно 80% випадків, так, це з першої до другої. Якщо ти в цей проміжок часу не спиш, а гормон росту, ми знаємо, це є просто шалений жирозпалювач. Він спалює все на своєму шляху, так? Ну, мається на увазі активовує жирозпалення для того, щоб забезпечити тебе енергією в нічний час. Тому що вночі, а вибач мене, ти 8 годин просто на запасах глюкози не витягнеш. Тому що її там може бути дуже мало. Дуже мало, чемпіон. Тому саме такий момент, я хочу сказати, що сон, який ти активовуєш, от, в тебе є факт, в тебе є робота, так? Ти хочеш схуднути і ти хочеш ходити на роботу. Тобто в тебе є два таких граничних камені. Якщо ти можеш, хоча би просто спробуй собі якось домовитись з керівництвом, щоб поспати з 12 до 2 ночі, ти відчуєш, в тебе буде більше сили, в тебе буде більше енергії, тому що якщо ти цей час використаєш на роботу, тобто не будеш виділяти його на сон, по-перше, ти будеш відчувати себе, як каже мій знайомий, какашкою. Насправді, багато людей, вони себе так і відчувають, тому що сон дуже сильно дає енергію. Ми, напевно, відчуваємо, коли от прокидаємось зранку, так? Інколи нам допомагає кортизол пробудитися, він просто піднімається на пік. Але якщо ви вночі не спали до другої ночі, і ви стаєте 8, навіть 9, 10, який би рівень кортизолу не був, тобто у вас немає нормальної кількості енергії. Тому без сну ти будеш не те, що скидувати менше жиру, це само собою, а ти ще й будеш відчувати себе неповноцінним. Тобто будеш якийсь сонний, будеш виснажений, і це тобі не пригодиться в житті, я думаю. Ну, можливо, ти любиш таке відчуття, тому, як то кажуть, Міша 8, дерзай, так? Третє запитання. Що ж нам додає чемпіон під назвою Бодя Д? Пояс для тренування. Коли варто носити? Богдан. Ну, надіюсь, що тебе так звати, тому що Бодя де, або Бодя, або Дмитро, так? Дивись, фішка в тому, що пояс, він допомагає в більшості випадків від грижі, так? Якщо людина є, ну, експертом своєрідним в спортивному залі, і там, якщо спрацювати з великими вагами, можна недогледіти. І можна підхопити собі грижку. Вона допомагає, підтримуючи м'язи живота. Але це не тільки для того використовують атлети, особливо ті, які виступають. Прес, він чи допомагає тобі зберегти структуру твоєї талії. В більшості випадків багато людей не оцінюють те, що талія в них може бути трішки розширена. Особливо ті люди, які вже мали фазу ожиріння, або які довго тренуються, вони трішки попадають в западню таку, так? Яка це западня? Тобто вони розширюють собі талію, а потім хочуть її назад повернути. Але це вже набагато важче, тому краще використовувати в таких моментах пояс. Бодя, дивись, якщо ти приступаєш до тренування, якщо ти хочеш приступити і трансформуватися вже, от, наприклад, за короткий проміжок часу і працювати з великими вагами, для тебе пояс необхідний. Але якщо ти будеш тренуватися в форматі там кардіо, якщо ти будеш тренуватися в форматі кругових тренувань, для тебе цього не потрібно, чемпіоне. Для тебе цього не потрібно.
Так, що в мене з інтернетом? Вже відновлююсь, чемпіони, вже відновлююсь. Пропав був інтернет, вибачаюся за незручності. Значить так, що ми зараз можемо з вами зробити? Я перевірю з'єднання. Супер. Має бути бомбово. Так, значить на рахунок пояса розібралися, запитання номер 3 ми закриваємо, бодя. Пояс носити буде потрібно тобі тоді, коли ти будеш працювати з великими вагами. Якщо ти працюєш маленькими, тобі зараз це не необхідно. Наступне. Запитання номер 4. Я вегетаріанка, а точніше розпочинаю. Щоб ви порадили долучити в раціон? Чи є у вас клієнти клубу вегетаріанців? Давайте розберемо спочатку. Вегетаріанець – це та людина, яка себе обмежує у більшості випадків амінокислотами, особливо такими, як незамінимі амінокислоти, які потрібно споживати. Слава Богу, нас в організмі, зараз я вивчаю біохімію більш детальніше, Бог створив такий механізм, що є замінимі амінокислоти і незамінимі. От саме ті незамінимі амінокислоти, вони не є саме дуже важливими для організму, в плані життя, так? От те, що він може згенерувати організм, він, в принципі, генерує. А те, що легко доступне в природі, він, якби це не генерує, і таким чином економиться в нашому організмі оцей фактор процесів. Тому що скільки процесів запущено, якщо ти подивишся, як метаболізуються там жири, як розщепляються, як ліполіз, ліпогенез формується, ти будеш в шоці, ти будеш просто шокований, скільки процесів в організмі. І Бог вирішив повідділяти багато процесів для того, щоб відчували ми більше насолодження цим життям. Тому, якщо ти будеш вегетаріанцем і ти не будеш спостерігати певних кроків, тобто ти дуже довго не будеш давати певні амінокислоти в організм, справа може бути кепською, друже. Блін, чогось в мене з'єднання, це пропадає, це появляється. Так, хто тут зараз у нас є? Дар'я. Дар'я, мене чути добре? Подивіться, будь ласка, бо пропадаємо на інтернет, потім появляється. Баку, Андрюха або Дар'я, скажіть, будь ласка, чи чути мене чи ні, бо пропадає постійно зв'язок і появляється. Буду дуже вдячний. Дуже добре, дуже дякую. Вибачайте, відволікся, оскільки в мене чомусь пропадає, це появляється, дуже дивно. Окей. На рахунок вегетаріанського харчування, багато людей, вони себе на це якби заставляють, можливо, стиль життя в них. Але людина, яка хоче назбирати м'язі в собі, а м'язи, як ми знаємо, це один з показників здоров'я людини. Дуже важливо зрозуміти, що саме м'язова тканина в випадках, коли вегетаріанець хоче набрати м'язову тканину, так, буде дуже важко. Там можна сою комбінувати, можна додати додатково велику кількість рослин. Але якщо це все не комбінувати, ця людина не зможе набрати велику кількість м'яса, м'язової маси. Може нагенерувати собі жирку. Це дуже легко в неї буде виходити, тому що зробити перекалораж, але не додати певних продуктів, певних мікроелементів, відповідно цей перекалораж, ацетил-КоА, генерація жирів, тригліцериди, жирове депо. Все, адіпоцити назбирують твій жир. Тому навіть деякі люди на вегетаріанстві все рівно вони тримають свій жир. І вони кажуть, блін, я ж вегетаріанець, вегетаріанка, чого ж це так? Насправді вегетаріанці також можуть бути товстими. Просто не додаючи певних елементів, вони генерують жировий показник, але не генерують показник м'язевих тканин. Якщо ти вегетаріанець, хочеш трошки м'яса, потрібно змінювати стратегію. Окей? Супер. Що зробити для того, щоб перестати запасати жир? Ну, напевно, це померти. Скажу зразу, буду різко говорити. Насправді, що таке запасати жир? В організму твоєму, твій маленький організм, євджик. Так, зараз ми. Мурадик, о, дивись, який чемпіон у нас появився. Давай ми його зараз побачимо. Це пускай.
Ось так. Запасання жиру для організму – це дуже важливо. І те, що люди ходять жирні, наприклад, краще бути супержирним, чим дістрофіком. Це говорю вам я, як людина, яка допомогла вже близько 134 людям, трошки більше, може, допомогли. Привіт, привіт, Неврі. Розумієте, багато людей, які дуже худощаві, в них набагато може бути більше проблем. Багато в худощавих людей багато проблем не так, наприклад, як з діабетом, так, як з іншими якимись факторами, там, ожиріння, там, з колінами або ж суглобами. В них будуть проблеми більш габаритніші, в них проблеми з ендокринною системою. Це система, яка керує їхнім організмом, яка допомагає. От проблема з тим якраз і призводить. Плюс багато худих людей думають, я худий, мені класно. Перевір, як в тебе працює впитування мікроелементів, як в тебе працює те, що ти засвоюєш. Бо ти можеш не засвоювати просто велику кількість мікроелементів і ходити всім пласкати, що ти тут худенький, і ти ектоморф. Завжди треба розуміти, чому, щось за щось. А ти, от, друже, як задаєш це питання, так? Щоб запасати жир перестати, щоб його запасати мало, тобі потрібно збалансувати харчування. Але щоб взагалі його не запасати, потрібно просто покинути цей світ. Все. Тобто запасати жир, він все рівно буде в тебе. Якщо ти перебільшиш кількість калорій, якщо ти десь перебрав, десь там щось недоїв, зменшив кількість активності, жир ти будеш набирати. І оце, як мені взагалі припинити набирати, це неможливо, вибач. Така наша природа. Ти, якщо вивчав раніше біологічні процеси, енергія, яка приходить, вона організмом дуже сильно цінується. І він переводить її в жир, в адіпоцити. Це дуже вигідний такий маленький от... Він маленький і має дуже багато енергії. Тобто адіпоцит, він збирається в трігліцеридах, трігліцеридики збираються в адіпоцити. Потім вони виходять в кров і дають тобі енергію. Де 9 кілокалорій, так? А де там 1, 2, 3, 4 кілокалорії з моєї молекули. Тобто є суттєва різниця. Глюкозка, наприклад, її також можна було б запасати, так? Глікогену побільше, але вони дуже габаритні. А трігліцеридики, вони дуже маленькі і мають дуже велику кількість енергії. Тому, не запасаючи жир, є в джік, ти будеш мати більше проблем. Тримайся. Таблетки від ожиріння – це правда? Чи взагалі це діюча штука? Євджик. Євджик так і хоче добити оце таблетки під ожиріння, позбутися жиру. Таблетки від ожиріння є. На фоні того їх створив вчений, який, точніше, вчений чи вчений, я вже не пам'ятаю, просто ім'я вилітають. Вчена створила, і там вказано, знаєш що, дуже просто все. Це певний гормон. Ти впливаєш на ендокринну систему, зразу тобі скажу, це гормон лептин, який дає тобі відчуття ситості. Багато людей зараз проходять цю реабілітацію, курс, але це проходять люди з діабетом, яких проблема, тобто які повинні скинути якось цей жир в своєму організмі, але вони не можуть цього зробити фізично. І вони проходять зараз цю терапію. Не знаю, чи вколюють вони собі його. Я бачив таблетовані варіанти, хоча дуже сумнівно через печінку буде проходити таблетований гормон лептин, так? Це мені дуже сумнівно. Я думаю, вони роблять їм вакцини. Прямо у вени. Ось. І тоді людина не відчуває такого голоду, вона там не дичить, коли немає глюкози, так? Вона спокійно реагує і худне. Тобто, слава Богу, придумали такі. Але кожному кидатися на ці таблетки зараз чи уколи буде безглуздо, я думаю. Тому що якщо людина здорова і ти можеш взяти себе в руки і спалити той свій жир, без питань. Сила волі. Тут головне твоя сила волі, чемпіон. Євджик. Це не класний. Запитання номер 7. Ростислав, розкажіть про холестерин. Це добре чи зле? Марія. Марія, холестерин, він дуже добрий для нашого організму. Він дуже добрий і в певних мірах він дуже навіть цінніший за більшу кількість глюкози, енергії, там, білків, так? Тому що він допомагає нашим мембранам бути цілими, він допомагає створювати гормони, особливо стероїдного походження, які допомагають нам, керують нами. Це дуже прикольно, це дуже класно. Але якщо люди мають велику кількість холестерину, це вже трішки погано. Тому що що таке холестерин? Є ліпідопротеїни, тобто це протеїни, які переносять жири. Коли дуже багато жиру в крові, вони переносять, вони закупирюються, стають там, тобто високої щільності ліпідопротеїни і низької щільності. Ось, якщо брати до уваги всю оболонку в крові, ми, на жаль, отримуємо такий ляпас, якщо
завищується холестерин більше 5. Якщо холестерин вищий 5, ти вже в групі ризику. Знаєш на що? На інсульт або на інфаркт. Тому що ти маєш закупорені судини, тромб, бац, лопає і все. Тобто, щоб тебе відкачати, в більшості випадків, звісно, людей рятують. Але отримати можеш дуже кепські результати. Тому холестерин краще контролювати. На мій погляд, контролювати раз у рік здоровій людині. А та людина, яка вже була в групі ризику, хоча б два рази на рік. У нас є клієнти клубу, які мають завищений холестерин, точніше мали. Слава Богу, зараз вони вже оздоровили своє тіло. Тому що є певні кроки цього оздоровлення. Gracias a Dios, Neuri. Hola, ¿qué tal? Julia te está saludando. Julia, hola, salud, ¿qué tal? ¿Qué tal? Buena niña. Yo contento que vosotros estoy aquí. Так, запитання. Ну, припустимо, я п'ю вітаміни. Які від них неможливо поправитись? Я хоча їм норм і не можу поправитись. Що це за вітаміни? Давайте зразу зробимо висновок. Тобто, які це вітаміни? Якщо це вони блокують вашу чутливість клітин, особливо всіх клітин, так? Впливають на рецептори. Кепська справа, тому що в подальшому будете мати проблеми з тим. Це може призводити і до діабету, тому що діабет другого типу, це знаєш що? Це те, коли твій організм має велику кількість глюкози, є багато інсуліну, але твої клітини не хочуть той інсулін. Вони просто відмовляються, вони кричать, я не хочу, рецептори затуплені. Це в більшості випадків людей з ожирінням відбувається. Деякі люди собі допомагають, глушать оці рецептори самостійно. Тому якщо це йде прямий вплив, будь ласка, перегляньте на складне, як вони взагалі працюють, який стиль тих таблеток. Так? Тому що назвати це вітамінами, дуже важко. А, якщо ви ще не можете і поправитись, зробіть ще, знаєте, який крок? Підіть, перевірте взагалі засвоєння в організмі, а також гормональний фон інсуліну перевірте, чи у вас високий, чи ні. І взагалі цукор треба здати, подивитися. Це для того, щоб побачити загальну картину. Дехто скаже, блін, чувак, я не можу поправити, навіщо мені перевіряти цукор? Якщо ти подивишся, перевіриш інсулін, в тебе він буде дуже високий, перевіриш цукор, в тебе цукор дуже високий, але ти дриш трищом. Яка проблема? Діабет другого типу. Чувак, все, тобі можна плескати. Як набрати вагу? А яку вас цікавить? Я вагу набрати жирову чи м'язову? Це нам задає питання бакум, бакум. Який раціон потрібен? Раціон потрібен багатий на мікроелементи. Якщо ти хочеш, дружно, набрати не жирову масу, а м'язову масу, тобі потрібно або самому розібратися в нутриціології, так? Це наука, яка допомагає людям тактично підходити, розраховуючи навантаження, денну активність, розраховуючи фізичне навантаження, розраховуючи емоційне навантаження, розраховуючи певні мікроелементи в певний проміжок часу, тобто та сама дієтологія. Тоді ти набереш м'язову масу чисту. Чисто, я маю на увазі, це буде 70% приблизно, і далі 30% буде жир. Але якщо ти будеш робити це самостійно, перше, що ти можеш зробити, це зробити цукровий діабет, харчуючись дуже великою кількістю гейнерів, стрейнерів і тому подібного. Так? У мене є досвід, я раніше харчувався дуже великою кількістю солодощів, я думав, що це мені буде приносити великий кайф. Тобто великі результати, великі прогреси. Але це працює проти нас. Це глушить наші рецептори. Це глушить саме підшлункову залозу, яка продукує інсулін. Після того ми можемо хватанути з тобою діабет, якщо будемо продовжувати в такому напрямку. Тому ті люди, які мені пишуть, я буду купляти гейнер, я кажу, подивись на себе в дзеркало, запам'ятай себе таким, як ти є. Бо, можливо, все зміниться. Я їх лякаю, звісно, від одної пачки гейнеру нічого не буде, але є фанатики, які беруть і заливають собі в рот літрами гейнер, розумієш? Бо вони хочуть вже завтра перед тьолочкою походити підкаченими. Ну так хто так робить? Трішки заспокійтеся, робіть це все стримано, тому що якщо ти підійдеш зараз непрофесійно, можливо, ти ще молодий, можливо, в тебе ще є купа енергії, гормонів, так? Але ти, можливо, хочеш і пожити трішки довше, там, підрости, мати сім'ю, а можливо, ти вже її маєш, зберегти оце. Оцей момент дуже важливий. Завжди думай головою перед тим, як ти щось робиш. Вибач за такий наїзд, я просто люблю говорити конкретику і рекомендації, які мають якесь підґрунтування. Так, поїхали далі. Значить, блін, знову щось з інтернету пий, да? Ні, нормальок. З холестерином розібрались. Це дуже добрий наш товариш, якого багато людей боялися. Тому, Марія, боятись не потрібно, а завищення холестерину потрібно боятися.
Запитання номер 8. Метаболізм при скидуванні ваги. Який повинен бути? Метаболізм повинен бути завжди хороший. Завжди. Що таке хороший метаболізм? Це метаболізм тоді, коли ти контролюєш свій голод. Більшість людей, клієнтів клубу сексуальних тіл, які приходять, в них є проблеми з голодом. Вони деколи зриваються, вони не можуть. Вони хочуть щось рванути солодке, там вони хочуть пришвидшити процес наповнення організму, тому що організм звикає до солодкого. Ми стаємо як наркоманами по солодкому. І от в ті моменти дуже важко це перемкнути. Наш дієтолог має свою стратегію підходу до цього, тому що певне наповнення організму певними продуктами, певний проміжок часу допомагає уникнути цього. Якщо ти будеш розраховувати собі наповнення свого організму хоча б от кожних півтора години якоюсь їжею, яку ти вже вибереш собі сам, звісно, не солодощі, так? Довго граючі вуглеводи можуть бути білки, можуть бути жири, ти будеш відчувати ситість, і в подальшому десь місяць-півтора ти стабілізуєш, тебе відчуття голоду взагалі не буде. Тобто, це буде говорити про те, що відчуття голоду проявлятиметься тоді, коли ти справді будеш голодний. А інколи в нас відчуття голоду, коли ми поїмо, наприклад, з'їмо такий кусочок торту, так? І такі сидимо, вау, так прикольно, так поїв, запили сочком, фрешиком, ну це ж корисно фрешем запити, так? Клас, кайфове відчуття, бомба. Але через деякий час що ми отримаємо? Півгодини проходить, блін, голодний як пес, хочеться ще поїсти. А ніби з'їв такий ситний 500 калорій може бути от в тому маленькому тістечку. 500 кілокалорій, ти розумієш, це просто велика колосальна кількість енергії. А ми стаємо голодними. А з'їж 3 яйця, наприклад, так, в цей момент, звісно, фанатіти не потрібно, але... І ти будеш відчувати ситість 2 години, 3 години, ну, 1,5 години точно, залежно від метаболізму. І в ті моменти людина починає розуміти, що щось працює не так. Дуже швидко це не означає, що це якісно. А чому так відбувається? Тому що ти з'їдаєш цей тортик, цей сочок випиваєш, тебе піднімається цукор дуже високо, твоя підшлункова, вона підготувала армію. Армія – це інсулін, вона його викидає. І коли 100% інсуліну викинула, і він не може розібратися з тою кількістю енергії, він бере, що робить? Організм бере, викидає кортизол, і тоді в тебе починається формуватися більше вісцеральний жир, тому що кортизол не розбирається, він приходить і каже, так, ти сюди пішов, ти сюди. Більшу кількість жир він заганяє не в адіпоцити, як інсулін, а тобі вісцеральний жир. І потім в тебе біля органів таке скупчення жиру. Чому це розпечінки дуже велика кількість людей має? Особливо з ожирінням, ожирінням, так? Ожирінням, вибачайся, так? За таку штуку. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог, щоб вони виздоровіли, тому що це не жарти. Печінка не може відновлюватись. Дублювання клітин печінки не може бути відновлене. В ці моменти дуже важливо зрозуміти, що жир, як і білий жир, так і вісцеральний жир, так і бурий жир, вони є для великої кількості для нас небезпечні. Але багато людей відносяться до того, так, знаєш, прожати. От інколи потрібно зробити акцент на тому, що контролювати хоча б метаболізм. Тому дуже чудове запитання від Марії. Дякую, Марія, запитання реально прикольне. От такі запитання я хочу отримувати в Дірект. Будь ласка, хто буде дивитись в Ютубі, в Фейсбуці ту трансляцію? Друзі, таку трансляцію я хочу отримувати. Запитання на трансляцію такі саме я хочу отримувати, тому що дуже цікаво відповідати на них. Наступне, номер 9. Запах ацетону на третій день після дієти. Сама не чую, але люди давали коментарі. Це неправильно. При розпаленні кетотіл, тобто жир, який в нас є в організмі, коли ви переходите особливо на дієту різку, так, ви переходите швидко, організму треба швидко робити енергію. Що таке адіпоцит? Адіпоцит – це наша клітина жирова, де тримається тригліцеридики. Це наша енергія жирова тримається. Але там також запасаються токсини. Токсини, друже. Ті токсини також виходять в кров, тому швидке схуднення, воно є небезпечним для тебе теж. Скажеш, Ростик, ну блін, ну все небезпечно, ти отак педантично до того всього придираєшся. Кажу, я знаю багато людей, я треную багато людей, допомагаю в онлайні багатьом людям. Наш дієтолог веде людей. Ми командою бачили стільки ситуацій, що ти собі не уявляєш. Багато людей, які приходили в клуб, вони інколи взагалі на колінах ходити не могли, тому що була біль, була тошнота, голова постійно розкалювалась, так? І ці ситуації виникали в більшості випадків через харчування і маленьку активність. І коли ми їх виводили з тієї ями, вони кричали, вони казали «Дякуємо!»
І це прикольно, оце реально класно, коли ти несеш цінність для людей. Я хочу зараз говорити не тому, щоб тебе налякати, щоб ти там отримав якийсь страх і втік десь в туалет посидіти. Я тобі говорю про те, що це може бути реальність. Якщо ти це будеш знати, ти будеш озброєний. Багато людей дивляться різні передачі, шоу, розлікаловки, так? А багато людей самовдосконалюються. Хто дивиться мої трансляції, я думаю, тут дивляться люди, які вдосконалюються, які постійно хочуть рости. Тому я говорю конкретно, я сподіваюся, ви мене розумієте. Якщо розумієте, якщо для вас цінно, будь ласка, плюсики поставте, я буду бачити ваш фідбек, друзяки, буду бачити ваш фідбек. Салюдар, салюдар, чемпіон. Я худенько хочу поправитись. Можна це зробити. Я повністю здоровий, але все рівно п'ю вітаміни. Я перевіряла, в мене все норм. Супер. Дивіться, якщо ви хочете поправитись, потрібно... Ну, ми можемо допомогти, в першу чергу, так? Це я говорю чисто від душі, тому що я знаю, як ми працюємо. У нас є гарантія повернення коштів. Якщо вам не сподобається наша робота, ми повертаємо повністю всю суму. Ми працюємо тільки по такому принципу. Слава Богу, за 2 роки роботи ми задовільняли наших клієнтів, скажу так. Бо по набору потрібно підійти трішки педантично, потрібно включити, розрахувати ваші показники, подивитися вашу лімфатичну систему, як вона себе почуває, подивитися взагалі, як ваш організм реагує на навантаження, на тренування, які тренування будуть самі оптимальні, де є боліві відчуття, де є якісь пошкодження, тому що без тренувань також дуже важко буде бійтись. Нам потрібно буде з вами включити ці тренування. На рахунок голосу, вибачте, я не озвучував нікого, я тільки проводжу свій YouTube-канал, постійно там якусь знімаю туфту, ну, для багатьох людей, для тих, хто розвивається, вона, мабуть, її цінна. Якщо би 2 роки тому я мав цю інформацію в себе на руках, тобто я міг подивитися її в якогось атлета, я би був дуже низько вкланявся цій людині, сказав дякую. Тому що справді багато речей я робив дуже неправильно. Я робив собі травми, я пошкоджував суглоби, харчувався, м'яко кажучи, кепсько. Тобто ці проблеми, які зараз, наприклад, в мене можуть бути через те, що я робив раніше, завдячую те, що от я не мав такої людини поруч. Завжди було якось важко, боязко когось запитатися, дивився російську аудиторію, але там дуже багато шоу. Тому мені для вас дуже цінно ще розповісти, знаєте, от якщо ви зараз беретесь за те, щоб набирати м'язову масу чи схуднути, немає значення, врахуйте, будь ласка, перше, що ви маєте зробити, врахувати 3 елементи. Це ваше здоров'я, ваш сон і 3-й – це їжу. А в їжі хочу ще виділити елемент, щоб було нормальна кількість жирів. Тому що мій учасник клубу, Андрій, привіт, якщо ти будеш дивитися цю трансляцію, він мав таку штуку, проблему. Він раніше схуднув самостійно, десь років 10 тому. Втратив повністю волосся, тобто в нього лиса голова, каже, я зараз заслужив цю лисину. Він не мав нормальної кількості ногтів, в нього почалося відчуття такого тремтіння, тобто він ходить, працює, а в нього все тремтить. І вже тоді, коли в нього була стадія такої відключки, коли він вже просто не міг, він припинив цю дієту. Але він робив це з благих діл, він хотів принести певний крок для дівчини, тобто він хотів перед дівчиною показати, що він це може. І це дуже мужньо, справді, це дуже мужньо, це дуже по-тестостеронськи, так, тому що це гормон, який нас якось збуджує на це. Це дуже круто. А просто тепер, коли ми з ним працюємо, коли він прийшов в клуб, він вже, слава Богу, трансформувався, ви бачили, він був такий досить крупненький. Ми з ним плавно схуднули, в нього пропала температура, в нього пройшли оці головні болі, які були кожного тижня. І це, слава Богу, це робиться не так от галопом по Європам, це розраховується саме жирова складова, це розраховується амінокислоти, це розраховується вуглеводи, тому що без них теж нікуди. І ви, в першу чергу, це теж собі розрахуєте. Пам'ятайте, спочатку сон, у вас повинен бути хороший, перевірте здоров'я, сон і тоді харчування у тих показниках, які я тільки що озвучив. Будь ласка, це я прошу від себе.
Тому що я раніше дуже багато їв солодощі, я собі дозволяв з'їсти і до кілограма солодощів у день, і зараз я маю досить такий високий показник цукру. Тобто я не можу собі дозволити його не контролювати, тому що раніше я там мав цукор 4-5 зранку, так? А десь після студентських років у мене почав рости до 5-5-5-7. Тобто зранковий цукор – це високий для мене. Ті, хто розбирається в цьому, ви це маєте знати. Тому, в першу чергу, дайте аналізи перед трансформацією і зрозумійте, що ви робите і для чого. Окей? Супер. Запах ацетону – це нормально, це кетонові тіла, виділяється ацетон. Ще може таке бути, що похід у туалет буде теж відчувати цей запах. Хоча людина, яка худне, вона цього може не відчувати. Зворотній зв'язок інших людей – супер. Людина буде реально смердіти ацетоном. Це говорить про спалення жиру, але дуже різкий запах – це є поганий елемент, тому що ви дуже велику кількість жиру виділяєте в організм. Можуть бути сильні прищі, тому що це акне, своєрідна очистка організму від токсинів, і не приносеться багато кайфу. Тому старайтеся контролювати, запитайте друзів, чи від вас не смердить. Погано сплю. Якщо погано спати, це краще, ніж взагалі не спати. Скажу так, є різні фази сну, і гормон росту виділяється, якщо не помиляюся, вже в певній фазі, майже чи це нульова, чи це перша фаза, не знаю. Ну, в фазі стартовій виділяється вже гормон росту, це доведено вченими, тому можете не хвилюватися. Але якщо взагалі не спати, от, наприклад, там, ходити на дискотеки, та, там, дивитися там, якісь фільми собі вночі під пивку, під піцу, це дуже сильно буде впливати на твій прогрес, і як жировий, так і м'язевий. М'язи будуть втрачатися, жир буде рости. Так відбувається в організмі, тому що організм хоче себе захистити і набрати більше енергії. Що ви порекомендуєте, коли відсутній апетит, Олег? Знову ж таки, те питання, що задавала Марія. Марія задала чудове запитання на рахунок метаболізму. Чому може бути відсутній апетит? По-перше, ми заглушили велику кількість рецепторів, ми даємо дуже велику кількість глюкози в організмі. А можливо ще буде таке, що погано працює, знову ж таки, перебор з гормоном, який формує наш апетит. Так? Оцей лептин, гормон, який жирні собі колять для того, щоб схуднути, в тебе може бути з ним перебор. Тобто цей гормон може давати тобі, від великої кількості циркулює, каже, блін, ти ситий, ти не хочеш їсти, не хочеш їсти. Це переважно в анорексиків, так? Він формується, тому що йде його збій. Саме цього гормону, тому що ці люди, як правило, не мають великої м'язевої маси, не мають великої жирової маси, і у них суто це як проблема. Тому рекомендую піти до лікаря, запитати, чому немає саме апетиту, друже, як тебе звати? Олег. Олеже, піди просто перевірся, тому що перевірка оцього апетиту дасть тобі зрозуміти схуднення, набір, що тобі активовувати, як скоригувати твоє харчування. Це буде, я думаю, саме оптимальне. Я би зробив це на твоїй стороні. 11 запитання. Мене болить праве плече, навіть без тренування. Як тренуватись? Ніяк. Не потрібно. Друже, як його звати? Немає ім'я. Окей. Тренуватися, коли є больове відчуття, це приносить собі ще більші травми. Ти будеш тренуватися в ті моменти не для здоров'я. Два учасника клубу, один Василь, який йшов просто, от йшов по вулиці, сніг був, так, трішки льод. Він просто послизнувся і впав, і ось на руку впав ось так. Все, чувака просто на рік часу вилетів локоть. Вилетів локоть в нього, розумієш, він не може тренуватися. Рік часу, зараз приблизно ми його ведемо 2 місяці на харчуванні для відновлення. Тобто там, де велика кількість білку, там поєднання жирів, все підраховується під нього кожен кілограм. І прикол в тому, що ця людина, Василь, якщо ти будеш дивитися цю трансляцію, буду радий, не даш збрехати мені, починає писати, що вона оздоровлюється. Вона оздоровлюється. От, рука повністю стає функціональною. Раніше він не міг взагалі підняти горнятку, бо його боліло. Потім почало вже ставати краще, потім знову все повернулося. Він вступив до клубу, обновив харчування, зменшив тренування, програма, звісно, специфічна була. Для них ми робили акцент для них, ви, напевно, бачили. Сторіс була десь 3 дні тому про Василя, про його історію. І він допоміг собі, він вилікувався. І зараз вже тренується більш-менш повноцінно. Він вже робить повноцінну програму, повноцінну ексцентричну фазу, повноцінну фазу, яка робиться
здоровою людиною важко. Що говорити про людину, яка мала травму ліктя? Слава Богу, це неймовірно. Тому, якщо болить зараз, підіть до лікаря, знайте, в чому причина. Якщо надрив, гіпс, нехай заживе, відновити тренування, не переживайте. Та, дельта трішки зб'ється, тобто це дельтоїда виходить так, що плече, там є три пучки дельти. Передня, задня, бокова. Там вона у вас зменшиться, буде така трішки деформована, рука трішки зменшиться в розмірі. Тобто втратяться м'язи, але потім, коли ви оздоровите, закріпите нормально, нормально будете харчуватися, все відновиться. Підете в зал 2-3 тижні, м'язева пам'ять присутня в організмі, її ніхто не відміняв, і у вас все відновиться. Легко. Якщо ви цього не зробите, будете терпіти біль ціле життя. Ось так. Бомба. Так, наступне. 12-й підвищений цукор в крові. Я можу тренуватись в залі, звісно. Залежно, який тип діабету. Якщо перший безінсуліновий, точніше, з інсуліном, тобто інсулін не виділяється підшлунковою залозою, бета-клітинами, тоді справді проблемка. Тоді треба йти до лікаря і просити певну дозу інсуліну. Звісно, ви якщо вже знаєте, що завищений цукор, вас, напевно, поставили вже на облік. Якщо це преддіабет у вас, то я думаю, що тренування тільки будуть вас рятувати, тому що відновлення ендокринної системи, можливо, якось підшлунково буде відновлюватися в ті моменти, але в більшості випадків вона вмирає назавжди. Йдете і тренуєтесь неважко, поступово, розганяєте, використовуєте різні тренінги, використовуєте ексцентрику, використовуєте об'ємний тренінг, використовуєте тренінг, який допомагає в кардіоформаті, не говорю про біг. Привіт зі Львова, привіт всім чемпіонам. Потрібно зробити так, щоб організм відчував, що ви потребуєте енергії. Можливо, тоді якось піде відновлення. Якщо це діабет другого типу, ну або преддіабет другого типу, коли знову ж таки блокуються рецептори клітини, вони не хочуть приймати цю глюкозу, ось тоді проблема також вирішується тренуваннями. Тому активність, вона взагалі в нашій крові має бути кожного дня. Коли люди кажуть, я хочу нічого не робити і заробляти гроші, я теж колись про це мріяв. Тепер я розумію, я хочу працювати і заробляти гроші таким чином. Тому що людина, яка сидить за комп'ютером, я знаю багато програмістів, насправді це деградація трішки. Якщо на них подивитися, зір в них давно вже плаваючий. Якщо на них подивитися, органи, аналізи всі поздають. От програмісти і нормальні люди, які працюють десь на городі, наприклад, навіть так, або там тренера в фітнес-залах, колосальна буде різниця. По-перше, колосальна різниця по цукру, по м'язевій масі, по жировій масі, по вісцеральному жиру. Все буде дуже сильно відрізнятися. Тому, якщо ти хочеш мати здоров'я, активність тобі в будь-якому випадку потрібна. Звісно, адекватна. Багато людей йдуть в спортзал за здоров'ям, а виходять на фініші з повним, як то кажуть, мішком проблем. Тому що залежно, як ти підійдеш до цього. Блін, така штука прикольна, чекайте секунду. Поширте свої розповіді на ліпку і запитання поділіться відповіді на нього прямо в ефірі. Прикольна штука. Це так придумали, ні? Супер! 13. Чому важко скидати останні проценти жиру? І про які проценти жиру йде мова? Бен. Про які проценти? Якщо процент жиру йде про 13-14%, тоді буде дуже важко скидувати цей жирок. Тому що твій організм не буде так легко віддавати, як він віддавав на фазі 30. Він не буде цього робити. Розумієш? Не буде. Твій організм, він має баланс. Є такий закон Парето. 80% твоїх зусиль буде приносити 20% результату. Або 20% зусиль буде приносити 80% результату. Тобто, коли ти жирний, в тебе є всі шанси швидко спалювати жир. Але коли ти переходиш за фазу чоловіків нижче 15, повірте, будеш танцювати, бити в бубни, ти будеш ходити, плескати всім в долоні, так? Ти будеш ходити і просити людей, скиньте мені цей жирок, він буде сходити дуже повільно. Можливо, навіть кілограм у місяць. Або і у два. Тобто, ти, коли йдеш на просушку, особливо натуральний атлет, це буде дуже довга праця. Дуже-дуже довга праця.
запитання в студії, який зал порадити для тренувань? Ну, друже, я не можу порадити, тому що зараз я не відвідував вже досить довгий проміжок часу. Мені подобається Спортлайф, мені подобається Олімп, мені подобаються олдскульні зали, та, які в школах внизу знаходяться, там, де мій тренер перший мене тренував. Багато є дуже класних, насправді, залів. Але там, де все дуже так чітко структуризовано і всі станки, це, я думаю, Спортлайф в більшості випадків перемагає. Не на правах реклами, це просто я туди ходив, і мені це дуже було комфортно для себе. Чому важко скидувати останній процент жиру? Я тільки що відповів вам і зверну увагу, для жінок процент жиру в нормі 21-20, тобто жінки деколи фанатіють і хочуть скидувати більше. У нас була клієнтка Ірина, якщо Ірина буде дивитись, вона деколи в Інстаграм мені щось коментує, вона не дасть збрехати також. Ми з нею скинули певний відсоток жиру, вона просушилась, в неї досить гарно все було по фігурі, тобто, ну, в неї до того було все прикольно, просто просушка пройшла. І ми далі не продовжили з нею харчування, не продовжили тренування, тому що не знали відсоток жиру. А можливо, вона захоче через місяць мати дитину, завагітніти, і це буде проблема. Це буде проблема, чемпіони. Тому жінки мають більш педантично контролювати свій жир. Тому я надіюсь, Бен, ти не дівчина, і тебе все попереду, ти мужик. Так, 14-те, нічні зміни, але хочу почати набір маси. Відповідав на це питання, але відповідав по схудненню. По набору маси та ж сама картина, друже. Ігноруючи свій сон, це твоє оновлення, це організм аналізує всю ситуацію, яка сталася в тебе, так? І робить так, щоб тебе обновити трішки. Оновлюється, робиться отаким процес, як катаболізм і анаболізм. Гемостаз, вроді, я вже точно не пам'ятаю, чи гомеостаз. Фішка в тому, що все йде просто в балансі в організмі. От нічний час, якщо ти хочеш мати більше анаболічних процесів, тобі потрібно спати нормально. Чувак, якщо ти працюєш вночі, подумай краще, як зберегти ті м'язи, які в тебе є. Гора. Це у нас учасник Гора. Зрозумій, правильно, без сну щось зробити дуже важко, тому що сон – це повноцінний елемент нашого життя. Без сну є люди, які унікоми живуть без сна, так? Ігнатів Балова. Так, давай ми її заблочимо, вона тут засирає мені чат. Супер. Все, поїхала тихенько. Нічні зміни, але хочу почати набір маси. Я думаю, що дивись, фішка в контролі того, що ти маєш або змінити роботу і йти на набір маси, або контролювати ту м'язову масу, яка в тебе вже є. І знову ж таки рекомендую спати з 12 хоча б до 2 в пікове виділення гормону росту, який, ну, то потім доведеться тобі просто його купувати, так? А він не такий же й дешевий. Його продають по кубиках. Напевно, хто тут на курсах сидить, вони все знають. Друже, немає рекомендацій. Тобто сон – це одне з адекватних рішень, яке тобі потрібно ввести. 15. Маю небагато грошей, але мрію виступити на Men's Physique. Гора. А, це Гора. Гора, ну дивись, зміни спочатку свою роботу. Я думаю, от що б я зробив на твоєму місці, так? Змінив роботу і зрозумів спочатку, що таке Men's Physique. Дуже важкі клопітки тренування, якщо ти хочеш бути виступаючим атлетом, якщо ти хочеш показати форму для виступу. В більшості випадків це тебе чекає конкуренція з темною стороною, тому що ті люди, які будуть стояти на сцені, ті люди, які тримали уколи, ті люди, які собі вколювали це, ти будеш з ними на їхньому фоні виглядати трішки нещасним. Але ти не будеш пояснювати на сцені, що ти такий класний, що ти натурально тренуєшся. Розумієш? Там оцінюється об'ємність. Тобто, якщо ти підеш і будеш тренуватися як натуральний атлет, навіть зміниш роботу, підеш на денну зміну, будеш нормально спати, ти не отримаєш того прогресу, який отримає чувак, якого буде укол з тестою, або з гормончиком, або, можливо, навіть на інсулінчик буде підсичувати, тому що багато комбінацій. Я хочу сказати тобі не те, щоб тебе демотивувати. Ти спробуй. Просто ти маєш бути готовий викласти на 300%. На 300, на 400. У більшості випадків це для того, щоб задовольнити своє его, люди йдуть туди виступати. І якщо ти хочеш, знову ж таки, йти задовольнити своє его, подумай, що буде далі. Виступиш ти далі, що буде медійність, немедійність. Я раніше теж думав виступити на Men's Physique, потім зрозумів, що для мене, в принципі, це не несе цінності. Мені важливіше прославляти Бога, допомагати людям. Допомагати людям трансформовуватись, тому був заснований клуб сексуальних тіл.
де люди трансформовуються натурально, де їм допомагається оздоровити організм. Так, це буває інколи дуже важко. Я розумію, що я взявся за важку місію, але для мене це більше підтримка. Тобто це можливість прославити себе, а в свою чергу і Бога, тому що дякуючи йому, в нас є дуже багато чого. Багато людей, які вивчають біохімію, які є викладачами, вченими, вони говорять, я знаю дуже багато про біохімію, але я розумію, що я нічого про неї не знаю, про неї знає багато Бог. І такі моменти мене більше мотивують. А задовільнити его, показати свої шорти нові на Men's Physique, для мене зараз це не є пріоритетом. Можливо, я зміню свою точку зору. Є багато чого ціннішого, коли ти дивишся, як тобі людина пише зранку, Ростислав, я в шоці, я просто в шоці, в мене немає цих болей, мігрени, які були раніше, в мене мій жир пропав, я стою бадьорим, в мене кожного ранку усмішка на обличчі. Та я вже починаю свій прес бачити, я його не бачив там 15 років, 10 років, 7 років, а тепер я його бачу, мені такий кайф. Знаєш, от запалюєшся енергією, кажеш, дякую Богу, що ти мені допомагаєш, тому що ця інформація, ця підтримка, ця командна робота, якою ми працюємо, це не купиш за гроші. Допомога людям, напевно, це одне з найцінніших, що робить нас щасливими. Тому подумай, якщо ти хочеш виступити, це твоя справа, просто ти маєш знати, що там багато темних сторін, і на їхньому фоні ти повинен щось показати. Тому що якщо ти для его робиш, ти вийдеш і виступиш, і отримаєш поразку, ти будеш боляче ранений. Зрозумій, це штука, побудована на его. Ось так. Ось так, гора. Друзі, я дякую, що ви дослухали 15 запитань. Я розумію, що це було важко, дійшли тільки сюди чемпіони. Мені приємно ділитись, тому що це також одна з місій, ділитися з вами тим контентом, який є зсередини. Це дуже прикольно. Якщо вам було цінно, поставте палець вверх, будь ласка, або плюсики. Щоб я знав ваш фідбек. Якщо ви почерпнули для себе хоч краплинку цінного, винести з цієї трансляції, для мене це буде дуже цінно. З вас один палець вгору і будемо завершити цю трансляцію. Супер, дякую вам за фідбеки, друзі, реально дуже цінно. Приємно, що приходить обмежена кількість аудиторії, тому що приходять саме соковиті люди,